Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Від ранку на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів вже 8 постраждалих та 1 загибла. Окупанти скидали вибухівку з дронів по обласному центру, його передмістю і Станіславу. А по Білозерці вдарили артилерією. Звідти тяжко поранену літню жінку доставили до лікарні, але від травм вона невдовзі померла. У самому Херсоні загарбники поцілили по Дніпровському району. Там побиті багатоповерхівки. Більше про цю атаку в наступному сюжеті. Побита п'ятиповерхівка, у дворі димить уламок від снаряду. Це ним росіяни поцілили у квартири цивільних у Херсоні. Двоє жінок внаслідок цього зазнали поранень. 77-річну постраждалу ушпитали в тяжкому стані. У неї вибухова травма, уламкові поранення, травматичний шок. Ще одна мешканка 44 років зі струсом мозку та втратою слуху сама звернулася до медиків. Сусіди вціліли, оговтуються після удару. Тільки прийшла, лягла на диван. И как бабахнули, и я лежу и не знаю, что делать. Потом выбежала вот тут в коридоре на скамеечку, села и сидела. И это самое, и сыну позвонила. Меблі, вікна, двері – все надрузки рознесло вибуховою хвилею, але літня господиня тішиться, що сама ціла. Стекла летіли, були на дивані. Були. А от в сусідній квартирі жінка зазнала поранень. Як все сталося, розповідає її син. Ми слышали вихід і встигли забігати в коридор. У матері небольшой забой плеча. Маму от цю дверь прибило. На першому поверсі літня жінка після удару по будинку лишилася заблокована. Пенсіонерка маломобільна, тож вибратись із бетонної пастки самотужки не могла. Дякую, пожалуйста, я сама живу. Я не ходила, все з паличкою прилізла до вікна. Я поняв. Чекайте, хлопці зараз прийдуть. Росіяни накрили Херсон вогнем близько о пів на 11 ранку. Вгатили по Дніпровському району міста житловою забудовою. У кварталі перебило комунікації. От трубу перебило, сусідню вивалило по стіні. Після ранкової атаки росіян власники побитих квартир мусять прибирати руїну. Це називається лист повідомлення. Це потрібно надалі вам для того, щоб отримувати грошову допомогу від держави. Пошкодження житла фіксує група екстреного реагування Херсонської міської військової адміністрації. Рахують, яка допомога потрібна, щоб залатати діри у вікнах перед морозами. Інна Гуріненко, Вікна СТБ, Марафон, Єдині новини.